Вітаю вас на телеканалі Нова Волинь. Це передача Євровибір. Європейські країни нині велику увагу приділяють відновлюваним джерелам енергії – сонця, вітру, води, адже це один із кроків до енергетичної незалежності. Сьогодні у передачі ми спробуємо з'ясувати, як цей європейський досвід запозичують українці і чи перспективним є використання природних джерел енергії для волинян. Важливо знати, що нині близько третини усієї енергії у Євросоюзі отримують з відновлюваних джерел. До 2020 року європейці планують збільшити цей показник до 20%, а такі країни, як Німеччина, Швеція, Данія, до усіх 50%. І ще цікава інформація. Загальна потужність встановлених у Європі вітрових електростанцій 2016 року вперше перевищила аналогічний показник теплових електростанцій, які працюють на вугіллі. Ось які результати. А одну із шахт в Німеччині взагалі після закриття планують перетворити на гігантську гідроакумулюючу електростанцію, яка зберігатиме надлишки сонячної та вітрової енергії, передає УНІАН. Тож, європейці значно випередили нас у цьому питанні, але й в Україні є цікавий досвід застосування природних джерел енергії, зокрема енергії сонця. Перед тим, як ми розпочнемо про це розмову у нашій студії з експертами, яких ми запросили, я вам пропоную переглянути матеріал, який ми підготували напередодні. Ми перебуваємо у селі Годомичі Маневицького району Волинської області. У цьому селі мешкає десь близько 700 жителів. Сотня місцевих дітей відвідують ось цю школу, яка зараз за моєю спиною. Школа була спроєктована і побудована ще у радянські часи, і нині усі її потужності не використовуються. Але вчителі та учні ще добре пам'ятають часи, коли у школі було дуже холодно. Діткам взимку на уроках доводилося рукавички одягати. Також в селі не забули, як відмикали електроенергію, і школа залишалася неосвітленою. Нині ситуація змінилася завдяки європейським партнерам. Завдяки тому, що був втілений проєкт, тут, у цій школі, вдалося замінити усі вікна на енергощадні, нині там тепло. Окрім того, на школі встановили сонячні батареї, тож освітлюється вона завдяки природним джерелам енергії. Як поставили вікна, в класах було дійсно прохолодно. Ми навіть були такі моменти, коли зимою дуже холодно, ми мусили переходити в інші класи. Це було досить незручно. А на даний момент в класах тепло, нове освітлення також допомагає нам краще навіть вчитися. Ну, мені добре тут навчатися, тут тепло, світло, все добре. Після того, як нам замінили вікна, поставили сонячні батареї, стало набагато зручніше вчитися. Були періоди, коли виключали світло в зв'язку з економією електроенергії. Зараз ми такої незручності не відчуваємо, тому що постійно є світло і зручне для діток в класі дуже видно і навіть в темну пору року. Ще десяток років тому у селі Годомичі подумати не могли, що освітлюватимуть школу завдяки сонячній енергії. Популярна у європейських країнах практика застосування відновлюваних джерел енергії тільки набирає обертів на Волині. Сонячні панелі для села Годомич – це по сьогоднішній день залишається ноу-хау. Нічого подібного в нашій окрузі немає. Міняти вікна у школі та ставити сонячні панелі вирішила сама громада. Нагода з'явилася, коли до селян звернулися представники європейського проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» з пропозицією співфінансувати енергоощадні заходи. Ми прикордонна територія. Усі їздять до Польщі, в інші країни Європейського Союзу. Вони бачили, всі говорили про те, що на світлофорах в Польщі працює сонячна енергія і вітрячки невеличкі. Тому сонячна енергія для нас була якби більш пріоритетною для самих громад.
встановлення сонячних панелей та іншого необхідного обладнання, яке перетворює сонячну енергію в електричну, у Годомичах обійшлося у 240 тисяч гривень. Окрім того, у навчальному закладі замінили усі лампи на енергощадні та поставили датчики руху. Це дало, знову-таки, дуже позитивний ефект, у плані, що в класах, по коридорах стало світліше, тому що до цього було багато такі випадки, що в класі, якщо світило 2-3 світильники, то це було дуже добре. На сьогодні практично всі, майже 100% світильників працюють ефективно. 75% вартості нового обладнання оплатили європейські партнери. 5% – внесок самої громади. Решту коштів виділили з місцевого бюджету. За гроші району у навчальному закладі замінили дах. 240 тисяч – це входить 12 панелей, акумулятори і повністю заміна усіх приладів освітлення в школі. Енергоефективні світильники, які були встановлені в програмі результатів реалізації цього проєкту, працюють вже 3 роки без збоїв. Нині школа у Годомичах повністю освітлюється завдяки сонячним панелям. А це не тільки екологічно вигідно, а й економно. За електроенергію сьогодні ми щодо освітлення фактично нічого не платимо, в тому плані, що сонячна енергія вона майже безкоштовна, якщо не нараховувати ті витратні матеріали, які були поставлені під час реалізації цього проєкту. Тобто це дуже вигідно. Це дало можливість зекономити, знову таки, кількість кіловат на протязі року. В розрізі місяця ми робили підрахунки, це десь до 500 кіловат в місяць у нас іде економія. Для порівняння, якщо в спортзалі раніше стояло 12 потужних світильників, де були лампи потужністю 500 кВт, то сьогодні стоїть 8 світильників потужністю 50 кВт. По класах у нас стоять від 10 до 20 кВт потужністю, по коридорах також 15-20. Це в десятки разів зменшило споживання. Проблеми із сонячними панелями, за словами директора школи, виникають лише під час снігопаду. Тоді доводиться під'єднуватися до загальної мережі. Але це трапляється 1-2 рази на рік. Цієї зими подібних випадків не було. На Волині, наприклад, що можна використовувати повноцінно і зимою, але там маючи сезон з там середини березня, наприклад, і там до середини жовтня можна повноцінно отримувати дуже високий коефіцієнт ефективності від використання будь-яких сонячних установок при правильному їх застосуванні, і монтажі, і розрахунках відповідних, які мають передувати будь-якому встановленню чи використанню. Незалежно, чи це енергія електрична, чи це гаряча вода, чи підтримка опалення. Роман Михальчук – економіст, юрист, голова Волинської обласної громадської організації «Фундація розвитку громад». Відновлюваними джерелами енергії зацікавився під час навчання у Німеччині. Повернувшись в Україну, поставив сонячні панелі на своєму будинку. Разом з колегами втілив декілька проєктів з енергоощадності. Зокрема, поставив у Луцьку лавочку з вмонтованою сонячною панеллю. Завдяки пристрою можна підзарядити мобільний телефон. Нині Роман Михальчук при громадській організації заснував Центр розвитку сонячної енергії, аби навчати людей, як правильно використовувати відновлювані джерела енергії. Термін експлуатації таких речей, вони десятки років. І воно окупається в будь-якому випадку. Треба просто брати завдання і його рахувати. Підраховують зекономлені кіловати та міркують, як розширити потужності використання сонячної енергії і в школі у Годомичах. Особливо у літній період, коли енергії є надміру. Влітку це надлишок, тому що школа з кінця червня до початку серпня не функціонує в повному режимі. Мається на увазі, що діти на канікулах.
І ми задумались над тим питанням, де дівати надлишки електроенергії. І, звичайно, що хотілося б ще мати більше потужностей для того, щоб не бути залежними від примх енергопостачаючих компаній. Є громади, які справді, в яких є надлишок електроенергії, особливо сонячний період, вони уклали договір по і використовують цю енергію по взаємозаліку. Цей досвід, який ми набули в зв'язку з реалізацією проєкту з встановленням сонячних батарей, люди побачили, що все-таки є альтернативна енергія і що можна економити, і це вигідно. Було холодніше, діти в куртках сиділи, а зараз тепло, не хочуть вдома вдіватися. Зараз, слава Богу, теплиня, діти приходять додому, довольні. Такі шкіли, як наша, то мало сільських шкіл. Завдяки впровадженню європейського проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», нині енергію сонця ефективно використовують до десятка волинських сіл. Сім проєктів, які використовують сонячну енергію на вуличне освітлення, це були локальні стовпи з окремими панелями, з окремими освітлювальними приладами, окремими акумуляторами, тобто стовп, на якому кріпилися і панель, і акумулятор. Це таких сім мікропроєктів. Один зараз буде в нас такий експериментальний, тобто вперше в області у нас такий буде проєкт, де буде яка ніби міні-електростанція з сонячними великими панелями, а сама електроенергія буде подаватися через проводи на освітлення, вуличне освітлення. Це буде село Черче Кам'янка-Сурського району. Поцінили переваги використання сонячної енергії в Україні й приватні господарники. Частина з них не лише використовує енергію сонця для освітлення та обігріву власної оселі, а й продає. Щомісяця збільшується кількість сонячних панелів, яка встановлюється саме на індивідуальних будинках, плюс 40-50% в квартал. Останній квартал цього 2016 року – плюс 77% по кількості, а якщо говорити по потужності, то плюс 111%. А в Україні, я хочу нагадати, 6,5 мільйонів індивідуальних домогосподарств, де можна встановлювати такі сонячні панелі. Тому це величезний ринок. І сьогодні з першим заступником голови облради, з яким я провів зустріч, ми говорили навіть про те, щоб розмістити тут на їхніх потужностях, на одному з заводів, виробництво сонячних панелів, щоб їх не купувати в Китаї, а виробляти тут для нашого внутрішнього споживання. Попит, як відомо, диктує пропозицію. Не виняток і ринок устаткування для відновлюваних джерел енергії. Придбати його можна і в Україні, і за кордоном. Є українські виробники, ми спілкуємося там з інститутами, які там, наприклад, в рамках теж за відсутності якогось фінансування, тому що у нас така тенденція, у нас не підтримують власне. Ну, я не говорю про всі галузі, а краще завозити, ніж там, наприклад, виробляти власне. Але є аналоги, де люди працюють і можна з ними співпрацювати, як мінімум в якихось одиничних проєктах. Там, можливо, немає серійного чи масового виробництва, але є рішення, які цілком доступні і вони не прив'язані там, до якихось курсів валют критично, але які дозволяють вже мати тут постачальника в Україні. Європейці вже давно усвідомили переваги відновлюваних джерел енергії і з кожним роком нарощують потужності у використанні енергії сонця та вітру. Ми були в Німеччині і багато цікавих побачили об'єктів. Ми були на зустрічі з керівником такої територіальної громади, де проживає об'єднано три села, проживає 2000 людей. Так вони разом побудували сонячну станцію там, на 10 мегаватт на клаптику землі невеличку, яка заболочена, нічим не придатна була для обробітку чи там для використання якогось інших. Тобто, де керує станцією там одна людина, плюс яка наймає фірми, які обслуговували, які ставили, яка спілкується з кожним окремо, яка розраховує відсотки в місяць, тому що частину вони дали власних коштів, частину вони взяли кредит.
і кожного дня, кожного місяця. І умова така, що вони мають всі отримати там, через 25 років назад свої кошти, плюс окремо дохід, який виробляє від сонячної енергії. Ось це ну, дуже цікаво, це так звані сонячні кооперативи вони створюють. Вони заробляють гроші, плюс споживають. Саме енергетичні кооперативи могли б стати для волинян реальною можливістю використовувати наповну енергію сонця, вітру та інші природні джерела, які не забруднюють навколишнє середовище та є економічно вигідними. На сьогоднішній день тема енергокооперативів вона надзвичайно актуальна з тої точки зору, що ми можемо отримувати електричну і теплову енергію і газ не лише від Обленерго, не лише від облгазу, а як показує досвід європейський, як показує досвід американський, люди об'єднуються в енергокооперативи цілими громадами і забезпечують себе, починаючи від виробництва пелет, наприклад, як це робиться, наприклад, в Тернопільській області, де енергокооператив має можливість відходи з малини пелетувати і мають сьогодні пелети, які вони пускають на тепло, на ті котли, які стоять в їх школах, в лікарнях, дитячих садках. Такий самий кооператив ми маємо сьогодні на Харківщині, такий самий кооператив ми маємо на Вінниччині, де громада зібралася, вони знають, що в них є відходи сільського господарства, вони знають, що вони можуть ставити в себе за рахунок своїх кооперативів котли, вони ставлять сонячні панелі, вони ставлять вітрогенератори і повністю громада себе забезпечує енергетичними ресурсами. І таких кооперативів в Україні має бути безліч. Поки українські законодавці вивчають концепцію законопроекту про споживчі енергетичні кооперативи, волинським громадам варто підрахувати, скільки коштів вони зекономлять, об'єднавшись у бажанні використовувати природні джерела енергії, адже вартість електроенергії продовжує зростати. А до села Годомичі уже їздять на екскурсію охочі облаштувати у своїх громадах сонячні електростанції. Бо, як жартують експерти, сонце поки рахунків не виставляє. Отже, це передача «Євровибір». Щойно ви побачили, як сонячну енергію використовують у, до прикладу, волинських селах. Окрім того, є дуже багато інших резервів, які можуть допомогти нам, у тому числі, зекономити і свої ресурси. Також, можливо, ви зараз почули для себе нове поняття «енергетичні кооперативи». Розібратися у цьому всьому нам допоможуть експерти, які сьогодні завітали до нашої студії. Отож, я радо представляю Василя Дудка, директора інформаційно-аналітичного центру «Волиньенергософт». Моє шанування. Добрий і день. Романа Михальчука, якого ви могли бачити у нашому сюжеті, це голова громадської організації Фундація розвитку громад, і при якій нині функціонує, зокрема, Центр розвитку сонячної енергії. Це один з проєктів, які вони реалізують. Моє шанування. Дуже приємно. Панове, побачили щойно матеріал, і відштовхуючись від нього, зараз ваше вступне слово. Що скажете про перспективи використання на Волині, ну, зокрема, сонячної енергії, і загалом про альтернативні джерела енергії, які нам дає наша ж з вами природа. Пане Василю, починайте. Ну, давайте виходити з того, що вся енергія, яка взагалі людство використовується, вона все-таки від сонця. Ну, сонце – основне джерело енергії Всесвіті, і треба сказати, що Земля отримує таку колосальну кількість сонячної енергії, що якщо б ми навчилися хоча б одну тисячну долю відсотка її використовувати для наших благ, ми б вирішили всі проблеми. Ну, для прикладу, тільки 0,03% сонячної енергії, яка потрапляє на Землю, приймає участь в фотогенезі. Тобто в тих процесах, які забезпечують життєдіяльність взагалі на Землі і всіх процесів, які відбуваються на Землі. І, звичайно, вміння використовувати ту природну, дану нам Богом енергію – це надзвичайно актуальна проблема. І вона дійсно в Європі вона вже давно продвинулася далеко вперед. У нас ми ще поки що, так сказати, відстаємо. Але я думаю, що це перспектива найближчого майбутнього. Якщо Україна не переорієнтується із традиційних джерел енергії на альтернативні, в тому числі на сонячну енергетику, то у нас будуть вічно проблеми із нашим північно-східним сусідом.
Дякую вам за вашу відповідь. Пане Романе, продовжуйте. Я, перш за все, хотів подякувати за запрошення на цю передачу і сказати, що з побаченого сюжету, ну, дуже приємно, що на Волині є вже приклади і в сільській громади, і за сприяння європейських партнерів і громадських організацій розвивається і є початки впровадження вже практично і отримання практичних якихось результатів. І я думаю, процес пішов. На сьогоднішній день, ну, я не буду повторювати слова мого колеги про ефективність сонячної енергії і поширення її використання в всесвітньому масштабі, там, і, зокрема, в Україні, тому що наша організація, і я, в тому числі, багато в свій час потратили, вклали в інформаційні кампанії і в популяризацію сонячної енергетики, зокрема, на якихось практичних виробах своїх, там, будь-то ліхтарі з використанням сонячних панелей, чи якісь практичні речі, так як сонячні лавки, як джерела локальної підзарядки, для того, щоб кожна людина могла відчути, що це можна робити, чи участь в якихось масштабних акціях, які ми організовували з використанням і популяризацією сонячної енергії. І я думаю, що результат дасть спільні дії і розуміння місцевої влади, там, загальнодержавного рівня, і, звісно, людей, тому що люди – це і прості користувачі, і жителі багатоповерхівок, і в приватному секторі. Вони повинні почати розуміти, що виходу постійно рухатись по спіралі, яка розкручується, і збільшення цін, і в свою чергу веде до таких явищ, там, як інфляція, як неплатежі, як постійна залежність і, знову ж таки, забруднення, тому що це все вуглеводні спалюються, і копалини земні. Тому що треба зрозуміти, що тенденція світова, що ера вуглеводнів закінчується, і це давно вже зрозуміли, десятки років тому, в провідних європейських країнах. І благо, що, зокрема, там багато людей їздить у Європу і в ту ж сусідню Польщу, і розуміють, що вже давно це все використовується, і варто почати з себе і почати шукати можливість, і не лінуватись. Ви почали з рахувати. Себе? Я почав з себе давно. Поділіться досвідом. Я ділюсь ним. І, власне, в рамках нового нашого проєкту ми хотіли би теж безкоштовно для будь-яких, будь-хто бажає, може прийти до нас в наш центр розвитку сонячної енергетики. Більше того, ознайомитись наочно з обладнанням. Там представлені два рішення лише – гаряча вода від сонця і електрика від сонця. І отримати вичерпну інформацію як на нашому сайті, так і в друковану інформацію. І зараз ми ще готуємо новий проєкт спільно з нашими партнерами теж, який буде присвячений тому, щоб навчити людей споруджувати власними силами сонячні колектора. Ми про це поговоримо трішечки пізніше, детальніше про це поговоримо, адже наші глядачі зрозуміли, що мають можливість навчатися цьому, побачити, як це все працює. І справді Україна є членом енергетичного європейського співтовариства і має свої зобов'язання. Це прописано абсолютно на законодавчому рівні. Все це відкрита інформація, що Україна в тому числі має теж досягнути більшого відсотка використання відновлюваних джерел енергії, тому що це крок до енергетичної незалежності. Це те, що теж сказав пан Василь. От мені цікаво, які складові тут мають зійтися, аби все це було дуже ефективно? Тому що ми побачили школу в звичайному селі, але, по-перше, там було бажання громади це зробити, по-друге, там були європейські кошти, які зайшли, без європейських коштів навряд чи їм би вдалося такий проект здійснити. По-третє, було розуміння місцевої влади, яка теж посприяла в свою чергу. Що тут ще має бути? Відповідне законодавство. Які аспекти мають зійтися для того, аби ефективно працювали ці відновлювані джерела енергії, в тому числі на Волині? Пане Василю, з вас почнемо. Ну, ви знаєте, я прихильник все-таки економічних методів управління всіма, прошу, і в тому числі соціальними процесами. І скажу вам, доки у нас газ був по 50 доларів, говорити про енергоефективність в Україні неможливо було.
Да, це болюче сьогодні, це проблема соціальна, коли тарифи значно зросли, і вони вже піднялися практично, ну, скажімо, по електроенергії до рівня європейських цін. Тоді, коли зарплати в 10 разів нижчі, ніж в Європі, це проблема. Але ми не вирішимо проблему енергоефективності, якщо ми не запустимо економіку і не залучимо саме в цю галузь інвестицій. Бо інвестиції не йдуть туди, де збитки. А ми ж добре знаємо, що 25 років вся житлово-комунальна сфера в Україні – це просто, ну, просто яма, куди пропадають безцільно бюджетні державні людські гроші. Тому от тепер та ситуація, яка склалася в Україні, коли піднялася вартість ресурсів, особливо енергетичних ресурсів, появилися важелі, економічні важелі для стимулювання, для зацікавлення, і в тому числі у населення. Зрозуміло, що коли однокімнатна квартира чи двохкімнатна квартира сьогодні 2-2,5 тисячі треба платити за комунальні платежі, то всі мусять задуматися, хто, по крайній мірі, той, хто не має субсидії, як зробити, аби економія, ну, бо це вже є реальна економія реального бюджету. У нас достатньо законів, понад десяток законів регулюють сферу енергоефективності. У нас достатньо постанов, у нас велика кількість нормативних документів, які, в принципі, мали би сприяти, але найголовніше не було матеріально-фінансового інтересу. Зараз це вже діло появилося. Хочу сказати, що буквально позавчора, 21 числа, Верховна Рада прийняла зміни до закону про теплоенергетику, де прийнято, ну, я вважаю, революційне рішення про те, що всі виробники теплової енергії, які працюють на альтернативних джерелах, тобто не на газі, не на вугіллі, а саме на альтернативних джерелах, вже сьогодні практично прирівняні до тих виробників-монополістів, які виробляють теплову енергію з газу. Законом тепер вже визначено, що 90% від вартості газової гігакалорії, тобто одиниці теплової енергії, значить, буде встановлений тариф для альтернативних видів палива. Це значить, що появиться інтерес у бізнеса вкладувати кошти саме в теплогенерацію на альтернативних джерелах енергії. Так що, я думаю, у нас нормальні тепер перспективи. Саме є економічний механізм, який стимулює оці процеси і в суспільстві, і в державі, і в бюджеті, і в економіці. Цей позитивний рух, цю таку динаміку і в тому числі більшого інтересу до всіх цих процесів ви зараз спостерігаєте в останні роки чи ні? Ви безпосередньо маєте... Надзвичайно, інтенсивно зараз розвивається інтерес. Ну, ви подивіться, я живу в селі, в пригороді міста Луцька, так? Ну, недавно, але живу. Я вже побачив, значить, село газифіковане, всі, так сказати, привикли, ну, звичайно, це зручно, прийшов, відкрутив, запалилося, горить нічия, ніяких проблем немає. Але я вже побачив, як люди утепляють будинки, особливо використовуючи сучасні урядові рішення щодо теплих кредитів. Це надзвичайно ефективна програма, і я всім рекомендую, скористайтеся, поки вона ще є. Значить, як люди почали заготовляти тверде паливо, дрова, ставлять твердопаливні котли і починають шукати альтернативу. Тобто, появився у людей інтерес. І я думаю, що це надзвичайно позитивно. Це не тільки в тому числі от, і сонячні батареї, і сонячні колектори, і розвивається в нас значить, ринок біопалива на Волині інтенсивно. Я там причетний до цілої програми розвитку біопалива на Волині. Ми є ініціаторами і, власне кажучи, координаторами програми газозаміщення в області. І така програма прийнята Волинською обласною радою, вона сьогодні вже реалізовується. Я вам скажу, понад сотні твердопалених котлів уже в бюджетній сфері поставлено тільки за останній рік. І це дуже, ну, це дуже ефективно. Про цю програму ми ще поговоримо трішки детальніше пізніше. От я, пана Романа, теж хочу запитати. Ми говоримо про те, що мають зійтися усі аспекти законодавчі, так, вже з'явився інтерес у людей, тому що це б'є по кишені. Одразу хочеться щось змінювати і удосконалюватися, тобто отримувати нові знання і якось застосовувати ті природні джерела, які є тут поруч з нами, як от жартують експерти, і цитата ця була в сюжеті, сонце поки рахунків не виставляє, так само, як вітер. З вашого погляду, яким чином людей ще можна більше стимулювати? Чи вистачає коштів звичайного господарника, який зацікавився, от він думає, чи вистачить мені коштів на те, щоб поставити ті самі сонячні панелі? От трішечки детальніше про це розкажіть, і в тому числі про ту вашу таку освітню практичну програму, яку ви зараз започатковуєте. Так, все вірно, що говорив
пан Василь. І я ще хотів доповнити, що у нас найкраще одна зараз в Європі законодавство по зеленому тарифу. Найкращий тариф, тобто найвищий. Якщо в Європі, зокрема в Німеччині, де досвід цієї країни, я знаю, найкраще, тому що ми приймаємо участь там зараз в спільній програмі з організацією GIS, яка це програма по модернізації зеленої економіки в Україні, так само в рамках європейсько-української співпраці і прописаних зобов'язань України від Європейського Союзу, тільки це організація, яка співпрацює вже на локальному рівні, там, наприклад, торгово-промислової палати, зокрема в Луцьку, при торговій промисловій палаті є представник, який працює, і є експерти, які працюють по залученню і вивченню умов і впровадження, і в тому числі і що стосується і відходів, поводження з відходами, сміттям, там, переробкою і альтернативною енергетикою. Це все в одному, скажімо так, пулі. Європейці допомагають безпосередньо, є такі моменти. Так. І, зокрема, українське законодавство, я ще раз повторюсь, зараз є, що стосується зеленого тарифу, найкраще. В Європі найвищий тариф. Він до 2030 року затверджений, і кожного року відбуваються прописані тарифи, які компенсовує обленерго локальним виробникам, будь-то приватний домовласник там, чи домогосподарство, до 30 кВт потужністю, і понад 30 кВт потужністю. Це вже вважається промисловий тариф. Він теж прописаний дуже чітко і зрозуміло. Так само є на сайтах обленерго, зокрема Волинському та інших, є прописаний чіткий механізм, що потрібно для того, щоб підключитись. І результат повинна бути ініціатива від людей, повинно бути розуміння, що це дешевше і краще проінвестувати один раз і користуватись цим, і в якийсь момент вийти на самоокупність прогнозовану, та далі просто заробляти або економити. Якщо в випадку з зеленим тарифом, то ще й заробляти. Якщо це просто автономна якась станція чи рішення там, для гарячої води від сонця, то це можна отримувати просто зараз і робити це без зайвих там зусиль і в тому числі відшуковувати можливість, як профінансувати. Будь це для власного домогосподарства чи для громади, школи, чи дитячий садок, чи амбулаторія, ФАП, там, ОСББ. І в нас дуже багато людей звертається, починаючи з простих консультацій на рівні питання, чи воно буде працювати, а друге і до питання, там, скільки це може коштувати, чи там дайте якісь практичні рекомендації, куди звернутися і порахувати. І там калькулятор є розроблений, який автоматично можна, щоб людина мала загальне розуміння, і де можна порахувати і зрозуміти, які потрібні кошти і яким чином впроваджуються взагалі ці всі системи. Тобто люди можуть, прийнявши це рішення, є організації, які їм фахово допоможуть розрахувати цей тариф, і вони вже тоді приймають для себе рішення. Чи вони готові зараз вкласти ці кошти, щоб поставити, до прикладу, сонячні панелі? І вже пізніше, звичайно, за декілька років вони купляться. Зараз пан Василь доповнить, ви продовжите. Якщо дозволити, доповню пана Романа деякими конкретними речами. Він дуже правильно каже. Уже сьогодні можна заробляти на зеленому тарифі. Да, Європа у 80-х роках запроваджувала зелені тарифи, і в них вже зараз зелені тарифи сходять на ноль, оскільки проблема вже вирішується. В Україні він абсолютно правильно. Ну, уявіть собі, доплата, чи, вірніше, вартість кіловата електричної енергії, отриманої від сонячних панелей, зелений тариф сьогодні 4 гривні 98 копійок, тобто 5 гривень, так? Це 5 гривень держава тобі вертає, якщо ти їй продаєш 1 кВт енергії. А якщо ти береш, то ти платиш 80 копійок чи 90 копійок там з 1 березня. Тобто дивіться, яка різниця. Якщо людина
хоче вкласти якісь свої кошти саме в таку галузь. І вже сьогодні є практичні конкретні випадки, коли виробник електричної енергії має можливість надлишки. От школа показувала, що в них літом надлишки енергії. Так. Хай продають по 5 гривень. Тільки питання, чи комунальний заклад може це робити. Ні, я розумію, так. В енергомережу. Ми говоримо, візьмемо в принципі, ми не говоримо за комунальний. Да? Угу. Тому треба це поставити на бізнесову основу. Треба зробити невеличкий бізнес-план. Да, розумієте, але дорожче є, дешевше є сьогодні технологія. Да, сьогодні 1 кВт, скажімо, сонячної електричної енергії, приблизно 2 тисячі євро буде коштувати, да? А вітрової ж і до 5 тисяч. Це великі гроші. Да? Якщо вам треба 5 кВт, це треба 10 тисяч євро вложити, аби поставити таку сонячну батарею у вас. Але якщо ви зробите розрахунок, то ви побачите, що при такому зеленому тарифі, а він діє до 25-го чи до 30-го року. По-моєму, до 30-го. Можна повернути ці кошти, скажімо, через 3-4 роки і потім отримати цю енергію безплатно. Ми дуже часто говоримо про приватних господарників. До речі, Держенергоефективність теж звітували за минулий рік, що практично вдвічі більше приватних домогосподарників поставили собі сонячні панелі, вже користуються цими перевагами. А багатоповерхівки. Тут багато питань теж з'явилося. Чи багатоповерхівки можуть десь у себе на даху поставити? І от як тут тоді скооперуватися? Пане Василю, ваша думка? Якщо є ОСББ, то чому це не зробити? Зрозуміло, яка проблема багатоповерхівок? Бо це багатоквартирні помешкання, де різні інтереси. Там треба просто об'єднати інтереси. Формою об'єднання таких інтересів є, от, скажімо, така форма, як ОСББ. Якщо є ОСББ, і воно сьогодні, знову ж, при допомозі держави може взяти кредити пільгові, може поставити собі таку сонячну електростанцію на даху свого будинку і забезпечувати електричною енергією, для прикладу, чи гарячою водою. От я був в Турції, мало хто не був в Турції, да? Там кожен висотний будинок. Якщо їдете, на кожному будинку стоїть геліосистема. Та? Там люди гріють воду, звичайно, це там більше сонячних днів, але там багатоквартирні будинки гріють воду тільки через сонце. Тому я думаю, у нас теж така перспектива є. Україна взагалі благодатна земля, у нас достатньо сонячних днів, у нас, скажімо, може не для Волині, а для України, і вітроенергетика – це досить актуальна тема, і можна знайти, я не знаю, там, чуть не 50% території, де можна ефективно використовувати вітрові електростанції. І цим треба займатися, сюди треба інвестувати. Дякую вам. Наразі продовжуйте, будь ласка, особливо про цей освітньо-практичний ваш проєкт, який вже будете втілювати найближчим часом, я так розумію, тому що знання тут теж дуже велику роль грають. Прошу. Перш за все, хотів колегу чуть-чуть доповнити чи виправити. Будь ласка. Щодо зеленого тарифу, треба розуміти, це не держава купує у приватних чи промислових власників. Тому що обленерго, вони ж не державні. Енергоринок, я говорив все так. Обленерго не державна організація, що стосується. Тут ще теж є скриті питання, щоб зрозуміти, як це все працює. Але цілком це все реально, це працює. І люди можуть цікавитись, їхати в обленерго, в нас консультуватися перед тим і робити все згідно по кроку, згідно там постанови номер 170. НКРЕКП, організація, яка регулює ці всі процедури. Що стосується нашого нового проєкту, чи це як продовження наших проєктів, ми багато чим займаємося, але і тут ми хотіли би зайти в нішу широкого споживання сонячної енергії і буквально на рівні простого користувача і жителя, от навіть і сіл, тому що це для приватних домовласників чи приватних господарств найкращий вихід для того, щоб мати гарячу воду, як мінімум. Гарячу воду і не використовувати електрику для підігріву, і не використовувати там інші види, там газ і все решта. Ось, тут ми просто пропонуємо, ми будемо показувати, як споруджувати власноруч з підручних матеріалів, які можна придбати в будь-якому будівельному там магазині, і з інструментів, які є в любого там чоловіка під руками будинку. І як це все використовувати, тобто з моменту від закупівлі кошторисної вартості
кожного із елементів цієї конструкції і закінчуючи вже, як це працює, отримання гарячої води. Крім того, у нас заплановане по результатах, ми будемо видавати такі брошури, тобто такі мануальні інструкції, які дозволять людям наглядно бачити ілюстрації, що робиться на кожному з етапів, і з описаним кошторисом, що входить в дану конструкцію. Ось. Тобто це буде такий готовий алгоритм дій для будь-якого споживача, який вирішить впроваджувати це в життя. Це буде інструкція, як китайський конструктор, грубо кажучи. Ну, тому що все ж роблять люди. І сонячні колектори, вони ж теж хтось, ну, навіщо купувати? Хтось має можливість придбати там готову річ, а хтось не має такої можливості, а хтось просто вміє користуватись там інструментами домашнього і вміє піти купити, і взяв, порахував, що це буде там дешевше, наприклад. Навіть так? Так. Ми плануємо це зробити, залучивши ще й навчальний заклад, один із навчальних закладів наш Луцький, де ми зможемо це навчити ще й студентів, там старших курсів або людей, які технічно там або проявляють інтерес, як мінімум, і зможемо там продемонструвати це вже в готовому вигляді на фіналі цього проєкту. І будемо це висвітлювати широко на наших веб-сайті, там, в YouTube. І, можливо, запросимо телебачення зняти там ще якийсь короткий сюжет. Тобто будете зустрічатися зі студентом і їм безпосередньо пояснювати, як це працює. Тому що завтра ті студенти, частина повернуться до себе вдома, в тому числі в сільську територію. Частина просто підуть у велике життя і вже будуть знати, яким чином можна використовувати природні джерела енергії. Ми не просто будемо зустрічатися, вони будуть безпосередньо приймати участь. Ага. Ми будемо їх навчати, це буде практичні... Будуть навіть конструювати практичні, ну, якби, години, які дозволять... Це такий буде своєрідний прообраз якогось технопарку, ну, скажімо так. Ну, хто знає, можливо, ця зустріч надихне котрогось із студентів пізніше і науковою діяльністю зайнятися саме в цій сфері, і потім на масштабах країни втілювати свої проекти в життя. Я вам наразі дякую. Справді, з кожного з нас починається цей рух до економії, до застосування таких природних джерел енергії, які дають нам цю можливість. З приватного господарника пізніше з більш масштабних речей, в тому числі і цілі електростанції, які працюють на сонячній енергії, зокрема, наші сусіди-львів'яни випередили нас у цьому плані, у них там вже є такі от хороші результати, якими вони вже зараз можуть похизуватися. Але в цьому контексті дуже важлива і стратегія розвитку цілої області. У нас теж є така стратегія, і окремим пунктом там, звичайно, є впровадження цих альтернативних джерел енергії, в тому числі у нас є певна така теж стратегія нашої енергетики, нашої області. Я знаю, що конкретні кроки мають бути здійснені за цей час. Які саме, пане Василю, я знаю, що ви дотичні до цієї стратегії. Розкажіть нам детальніше, і що вдалося зробити до 2017 року. Що найголовніше? Ці кроки – це просто те, що на папері написали і так задумали? Чи воно реально втілене у життя? Ну, ви знаєте, на папері завжди легше пишеться, чим реалізовується. Це точно. І я, по крайній мірі, своїм життєвим досвідом не один раз в цьому переконувався. Хочу перед цим сказати, що подібна стратегія прийнята Україною. І в Україні прийнятий національний план дій з альтернативної енергетики. І цей національний план дій також розписав конкретні цілі, конкретні задачі на період до 2020 року, в тому числі по, скажімо, по сонячній енергетиці, по вітроенергетиці, майже в два з лишнім рази має збільшитися кількість генерації. Значить, в цих напрямках по теплових насосах 2,1 рази має збільшитися генерація. От. І, звичайно, Волинь, також готуючи стратегію розвитку нашого краю до 2020 року, визначила 5 таких стратегічних цілей, де однією із стратегічних цілей є ціль місцева енергетика. От саме в рамках цієї місцевої енергетики ми попробували якимось чином систематизувати і визначити основні напрямки розвитку цієї надзвичайно важливої галузі для саме Волині. Волинь унікальна у своєму розумінні область і регіон, що вона на 50% всієї
потреби в енергетичних ресурсах, має власні ресурси. Значить, це в масштабах України не кожна область може похвалитися. І коли ми прораховували цей баланс, енергетичний баланс, а для опалювальних цілей ми можемо вдвічі своїми ресурсами забезпечити потреби Волині саме в теплогенерації. Так от, коли ми писали оцю частину стратегії місцева енергетика, ми основну і найважливішу проблему викристалізували як програму газозаміщення. Тому що 80 майже відсотків теплової енергії на Волині виробляється з газу. Це, до речі, цифра така сама і в Україні. І якщо ми не відійдемо від цієї проблеми спалювання газу, ну, скажімо, Швеція взагалі 2% з газу робить теплової енергії. Тому це проблема і політична, і соціальна, і проблема енергетичної безпеки держави, ну, і в кінці кінців економічна проблема. Тому в цій програмі, яку ми прописали, ми визначили основну проблему на сьогоднішній день – це перш за все заміщення природного газу на альтернативні і в основному на біопаливо. Для цього було зроблено такі розрахунки, що особливо в бюджетній сфері, оскільки бюджетна сфера – це та сфера, яку ми з вами всі утримуємо. І надзвичайно важливо, щоб наші школи, наші дитячі садочки, наші лікарні і так далі не марнотратствували на оплату газу, а використовували ті ресурси, які у нас є. То ми плануємо до 2020 року по програмі приблизно на третину скоротити споживання газу в області шляхом заміщення альтернативними видами енергії. Значить, для цього є програма, так названа програма концесії котелень комунальних. Значить, вона прийнята обласною радою як програма. Вона практично вже дійшла до практичної реалізації, але, на жаль, попередній склад обласної ради провалив фінішне рішення. Треба було просто створити комісію і передати котельні в концесію. Сьогодні у нас є позитивний досвід по Рожищах. Ми там вже 5 котелень передаємо в концесію вже на виході підписання концесійного договору. А взагалі, якщо брати по великому рахунку, то саме у сфері населення, у сфері бюджетного забезпечення, значить, у нас споживається немало, небагато, майже 400 мільйонів кубів газу з 500. Тобто область не промислова, вона не споживає газ для промислових цілей. Тому 172 мільйона кубів газу, які будуть запічені у 2020 році на альтернативу, це є надзвичайно добра задача перед Волинню. Але я ще раз кажу, що легше написати на папері, чим зреалізовувати. На жаль, поки що ми буксуємо в цьому, саме в організаційних рішеннях в області. І тут є і політичні моменти, і технічні моменти, які завгодно. Отже, дуже важливо, що в людей вже з'явилося розуміння, з'явився економічний стимул досліджувати цю сферу природних джерел енергії. Пан Роман нам розповів про конкретні випадки, коли люди втілюють в життя, задоволені цим, і так само наші студенти матимуть можливість долучитися до їхніх програм. Ви шукаєте інформацію більше на їхньому сайті. Фактично, Фундація розвитку громад – це громадська ініціатива, яка спрямована на те, аби поширювати знання. Знання тут чималу роль грають, і я хочу вам насправді сказати, що пов'язуючи, якщо так досліджувати тему зеленої енергетики, то є дуже багато міфів. Є упереджене ставлення, що досі воно збереглося. І я вам зараз пропоную таку, можливо, коротку інтерактивну гру для того, аби націлити увагу наших глядачів на такі цікаві речі. Зараз я вам буду озвучувати один із міфів, а ви, будь ласка, його або підтвердіть, або заперечте. От почнемо, власне, з пана Романа. Міф перший – затрати на відновлювані джерела енергії не окупаються. Ваша відповідь. Міф. Міф, все ясно. Міф розвінчуєте, і, власне, у сьогоднішній передачі ми багато про це почули. Міф другий – це один з таких поширених теж міфів. Відновлювані джерела не можуть конкурувати з традиційними джерелами енергії. Пане Василю. Я вам скажу більше. Значить, світ зараз знаходиться на грані величезного технологічної революції, прориву. І вчені заявляють, що через 10 років ми взагалі, як людство, відмовимося від традиційних викопних джерел енергії. Через 10 років. Це буде скоро. Тому альтернативи немає. Отже, міф. Міф. Міф третій. Це не для холодного клімату. Мається на увазі, наприклад, сонячна енергія. Не для Волині. Пане Романе. Я відповім
словами з пісні, гімну Волині. Волинь моя сонячна. Сонячна. Все. Міф. Дякую вам. Міф четвертий. Вітряки несуть загрозу птахам і тваринам. Якщо, наприклад, на вітряки зробити акцент. Пане Василю, досліджували це питання? Я не знаю, чи можна щось говорити про дослідження, як там на птахів впливає, але я думаю, птахи теж не дурні, вони мають очі, вони не летять на вітряки. Але вони не є, там, скажімо, вітрогенною якоюсь такою зоною, але і в нас, в районі Шацьких озер, значить, там десь на підвищеннях можна вільно ставити вітряки. От недавно я був в Жешові, так? Ще пару років назад нічого не було. Тепер їду вздовж кордону з Україною, стоять величезні вітряки. І там вітер є, а в нас, кажеться, що в нас нема. Не використовують. Так. Міф теж. Дякую вам. До речі, Шацьким якраз озерам варто звернути увагу і на сонячну енергію в тому числі. Тоді міф п'ятий. Виробництво сонячних панелей дуже шкідливе, пане Романе. Де ви це прочитали? Це міф. Це побутує таке твердження серед звичайних споживачів, які от кажуть про те, що це дуже шкідливо. 10 років тому, коли я з досвіду, 11 навіть, поставив сонячний колектор, сусіди викликали санстанцію, і, тому що побутувала думка, що це радіація. От бачите, це було 11 років тому. І з дозиметром, фахівець в білому халаті, жіночка, міряв. Вилазила наверх, прикладала дозиметр. Я сміявся, але я змушений був це пройти, щоб потім розказувати. Тому що на той час це було дуже незвичний спосіб отримання енергії. Я думав, що на сьогоднішній день це точно міф. Вже всі розуміють, що ніяк інакше. І на продовження того міфу ще один. Сонячні модулі неможливо утилізувати. Утилізувати? Давайте доживемо спочатку до утилізації. Вони 30 років, 25. Вони зараз утилізовуються за кордоном і можна по-різному. Є маса способів утилізації. І поки ми доживемо на Волині, зокрема, вже будуть точно способи. Які будуть розписувати, ядерне паливо, які будуть в ліфтах висіти, як інструкція, куди викидати, як сміття, куди викидати сонячні панелі, якщо вони відпрацьовані. Ось так наші експерти розвінчують міфи сьогодні. І на сам кінець, вже тоді міф останній, енергетичні культури виснажують землю. Пане Василю, про енергетичну лозу теж можна сказати? Я вам скажу більше, що зараз є такі енергетичні культури, які, наоборот, збагачують землю. І це правильно. По-перше, їх вирощують на неплодородних землях. Так? Їх вирощують на тих землях, які, в принципі, не придатні для інтенсивного ведення сільського господарського виробництва. Волинь – одна із найпередовіших областей в Україні саме по вирощуванню енергетичних культур. Ми маємо майже 2000 гектарів вже в Іваничівському, Локачинському районі вирощування енергетичної верби. І ми прораховували, до речі, в рамках програми створення ринку біопалива в області, ми прораховували, скільки ж треба нам в області отої енергетичної лози, щоб всі питання, пов'язані із населенням, із побутом, із бюджетом, з соціальною сферою, закрити. Оказалось, небагато, всього-навсього 60 тисяч гектарів. Це на 15 районів, це що? Це практично по 4 гектара на район. Це елементарне питання, яке можна вирішити. Друге, що це треба кошти для того, щоб заложити ці плантації, потім експлуатувати. Але я думаю, що іменно для Волині це найбільш альтернативна і найбільш перспективна галузь – вирощувати енергетичні культури і забезпечити себе практично дармовою енергією в області. Дякую вам за цю розмову. Наші експерти в студії сьогодні у тому числі розвінчували міфи, які є навколо природних джерел енергії. І є вже конкретні приклади на Волині, як це працює. Це може працювати в приватному господарстві, у великому підприємстві і на рівні області. Є відповідні програми. Звичайно, можна шукати партнерів, в тому числі в Європейському Союзі, оскільки наша передача називається «Євровибір», на цьому наголошуємо, які допомагають і фінансово встановлювати устаткування, яке допоможе генерувати електричну енергію із сонця, з енергії вітру. Так, і таким чином економити і бути енергетично незалежними. До цього прагнемо ми усі. Я вам дякую за цю розмову, дякую за ту цікаву інформацію, яку отримали сьогодні, в тому числі наші глядачі. Вам дякую за увагу. Бережіть себе, економте електроенергію, економте свої власні ресурси. На все добре.